Обшуки в антимонопольному комітеті. Чиновників звинувачують в сприянні компанії «Тедіс». Це дистриб'ютор тютюнових виробів. Компанії закидають несплату податків та те, що вона вивела до Росії 2,5 мільярди гривень. Частина з них начебто пішла на фінансування так званих «ДНР-ЛНР». Далі Анастасія Муратова. На цих кадрах обшуки в одеському офісі компанії «Тедіс Україна». Перевіряють також філії в інших регіонах. Їх більш як сотня. За словами генпрокурора, досудове слідство встановило, що власником «Тедісу» є російський бізнесмен Ігор Кесаєв. 2 роки тому РНБО запровадили щодо нього санкції. За ними він не мав права виводити гроші з України. Однак кошти потрапляли у Росію через фірми-транзитери. Через ряд фінансово-господарських структур і фірм-транзитерів до Російської Федерації за період з 2015 року легалізовано і виведено 2,5 мільярда гривень. Частиною з них, як вважає слідство, було профінансовано озброєння терористичних організацій ЛНР та ДНР. Ігор Кисаєв входить до ради директорів російського заводу імені Дягтярьова. Підприємство виробляє стрілецьку зброю, яку, за даними слідства, постачає терористам на Донбасі. Сам Ігор Кисаєв ніколи в Україні не був. Про це першому повідомив його радник Анатолій Ширяєв. При цьому він зазначив, що з бізнесу «Тедіс Україна» Ігор Кисаєв вийшов ще 2015 року. Після перших неприємностей, які там почали, было принято решение о выходе, и когда выход состоялся, мы это все откомментировали, что вышли из бизнеса, уступили свои доли другим акционерам. А можете сказать, кому? Нет. Тогда эта информация тоже не открывалась, поскольку это было решение акционеров не публично. В українській філії «Тедісу» звинувачення відкидають. Позиція є на сайті компанії. Запевняють, що серед прямих чи опосередкованих власників немає ані російських компаній, ані громадян Росії. «Тедіс Україн» є прозорою компанією, яка відкрита до взаємодії з усіма державними установами. Від моменту створення компанії здійснює свою діяльність виключно у правовому полі та будує бізнес, який генерує значну частину надходжень податків до бюджету України. Чиновники антимонопольного комітету підозрюють у сприянні монопольному становищу «Тедісу». Утім, каже генпрокурор, на тепер немає підстав оголосити підозру керівництву АМКУ. Це компетенція антикорупційного бюро. Крім того, під час обшуків менеджерів не було на місці. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков наполягає на відставці керівництва антимонопольного комітету. Глава антимонопольного комітету Терентьєв, він в якійсь від'їзді. Його замісітель Сидоренко, яка вела діло антимонопольне мегаполіса Тедіса, сьогодні теж неожиданно в командировці. Ще один зам в відпустці і так далі. Я думаю, що цей відпуск для цих людей має бути продлений. У грудні антимонопольний комітет оштрафував «Тедіс» майже на 500 мільйонів гривень за зловживання монопольним становищем на тютюновому ринку. Однак досі компанія контролює більше як 90% ринку оптового продажу цигарок. Анастасія Муратова, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.